Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Bigrin. В попередньому відео ми щитували акумулятор 18650 відомого корейського бренду LG. Щитували його високими струмами. Це є маркування HG2, BHG2. Таке відоме, значить, виробник вказує, що це є високострумний акумулятор. Ми щитували цю банку, ви бачите сліди від зажимів при щитці, щоб для хорошої струмопередачі. Значить, зараз ми замірюємо його внутрішній опір, щоб порівняти з банкою, яку ми не щитували. Значить, внутрішній опір його становить 21,6,7 мОм. і порівняємо його з аналогічною банкою з цієї ж партії, яка не була щитана. А… А Внутрішній опір цієї банки становить 19,7. Фактично, різниця в 2 мільйома. Екумулятор е, е, е при такому струмі чуть-чуть е, посипався на 2 мільйоми, е, а значить, все-таки струм в 15 А для нього є за високий. Його треба експлуатувати при менших струмах, при меншому розряді. Дякуємо за увагу.